Судова тяганина триває між Ужгородським водоканалом і Коротнянською сільською радою майже два роки провід використання санітарної зони підземельні ділянки населенню села. В квітні місяці вони звернулися до комунального підприємства з приводу умовно відмови або погодження їхнього генерального плану, який, на їхню думку, вклав в себе земельні ділянки з призначенням цільовим будівництва і обслуговування житлових будинків в другому поясі зони санітарної охорони водозабору Минай загальнодержавного значення. Так, це є природні надра, закріплені за державою, ми їх експлуатуємо для надійного і постійного водопостачання міста Ужгорода і прилеглих територій. Мова про територію другого поясу зони санітарної охорони водозабору Минай, де вже роздані земельні ділянки під забудову. Червоними лініями обмежено другий пояс зони санітарної охорони водозабору Минай. Вузька червона лінія посередині – це розмежування земель Коротнянської сільської ради і Холківської сільської ради. Бачимо, що до генплану, який вони зараз затвердили в зоні Коротня, район радіоцентр, другий пояс зони санітарної охорони запланований як землі під будівництво обслуговування житлових будинків, що суперечить всім будь-яким нормативам при плануванні і формуванні генеральних планів. Ось цю зону водоканалу скаржує в суді, адже вона повинна залишатись вивільненою від забудови. Директор підприємства пропонує і вихід із ситуації. Чому не можна перенести зону цієї забудови правіше в такі самі землі сільськогосподарського призначення? Причому бачимо, що досить багато земельних ділянок навіть не є оформленими. Якщо формувати квартали, то я думаю, що спільно з людьми, які вже ці землі отримали, можливо, експлуатують, можна знайти спільну мову для формування нормальної зони забудови. Позиція Коротнянського сільського голови протилежна, проте законність чи незаконність діють – це прерогатива Феміди. Та на сьогоднішній момент у нас є відповідь саме пізня, це 24-го числа чи 23-го, може помилятися, із ДЗК обласного, де чітко написано, що охоронні зони не встановлені. Це перше. Друге, щодо законно чи незаконно, у нас є рішення суда Львівського, яке вступило в силу, де написано, що Коротнянська сільська рада діє з нормами чинного законодавства. Так що на питання, чи законно, чи незаконно, це, можливо, його суб'єктивна думка, я би не хотів її коментувати. Питання забудови території другого класу санітарної зони водозабору Минай загрожує припиненням водопостачання понад 60 тисячам абонентів, споживачів фізичних осіб та майже 2,5 тисяч юридичних осіб Ужгорода питною водою, каже начальник водоканалу. Нині прийнято генерального плану в 2018 році. Якщо зараз ці судові процеси, в які ми втягнуті і змушені були звертатися до суду щодо скасування генерального плану, я дуже надіюся, що вони будуть виграні і стане все на своє місце, але в нашій системі всяке буває, то в перспективі це може обернутися зовсім іншою катастрофою і взагалі неможливістю подавати очищену воду формату питна на місто Ужгород в частині споживачів Минайського водозабору і прилеглі території. Я не є спеціалістом по цим земельним питанням, але знаю, що є санітарна зона, яка має забезпечуватись відповідними нормами, щоб відповідно ця вода була. І зі слів голови директора водоканалу були виділені земельні ділянки у цій санітарній зоні Коротнянською сільською радою. І ці рішення будуть оскаржуватися судами, тому що є санітарна зона і норми, які не потрібно порушувати для того, щоб в майбутньому була вода. Судова тяганина триває. Крім правоохоронних органів, на цю проблему повинні звернути увагу ще й Держпродспоживслужба, і райдержадміністрації, і в прокуратурі, вважає директор Ужгородського водоканалу Станіслав Карташов. Інакше це закінчиться тим, що пів Ужгорода просто не матиме води.